Привіт, друзі! Сьогодні я хочу швиденько приготувати сирну запіканку. Взяла 500 грамів кисломолочного сиру, блендером його перебила цей сир, потім сюди добавила до сиру. Добавила 2 столові ложки зверху муки, 150 грамів цукру, 2 столові ложки сметани, 20% жирність, 4 яйці, 75 грамів ізюму, ваніліну пів пакетика, ваніліну пів пакетика і додаю ще розпушувач, також пів пакетика. І зараз це все перемішаю. Друзі, ось такий вигляд має мати наша сиркова маса. Я змастила форму, добре змастила вишковим маслом і зараз перекладу сиркову масу в форму. Ось такий має вигляд наша майбутня запіканка. Такий вигляд має наша майбутня запіканка. Навіть якщо не сильно ви перебили сир, нічого страшного, якщо там будуть трішки крупинки. І я включила вже духовку. Включила духовку на 180 градусів. З конверсією вверх-вниз. Будемо запікати ми нашу запіканку 50 хвилин в духовці. Готуйте. Дуже смачний рецепт. Ну а що з того вийде, коли спечеться запіканочка, я вам покажу результат. Дочекайте. Друзі, ось наша запіканочка. Бачите, я не показувала її повністю, бо вже тут Давидка там розмовляє, зять прийшов, то їли. Бачите, яка вона файна. Хочете, щоб вона була ще вища, більша? Візьміть меншу посудину вона буде вища.